Особливим сьогоднішнє засідання стало для керівників регіональних органів Держслужби з надзвичайних ситуацій. Чому, знає Олена Самсонова. На засіданні колегії міністр внутрішніх справ звертається до керівників регіональних органів Держслужби з надзвичайних ситуацій. Після завершення засідання не розходитися. Будуть проводити слідчі дії у справі про корупційні схеми вищого керівництва служби. Сьогодні ми приймемо рішення, хто із вас, яку участь в цьому приймав, яку позицію займає і як буде працювати далі. Или не будет работать. Для швидкого розслідування справи секретар РНБО порадив співробітникам ДСНС дати покази щодо вимагання хабара. Відповідно до чинного законодавства, покази щодо вимагання хабара звільняють вас від кримінальної відповідальності. Такі покази треба дати дуже швидко. Підтримати всіх чесних службовців, а з корупціонерами боротися, обіцяє виконувач обов'язків голови ДСНС. З жирними котами будемо вести нещадну боротьбу з тими, хто вважає, що сьогодні, під час війни, коли гинуть наші побратими щодня, можна красти з бюджету. Наручників і камер, я думаю, у відповідних органів вистачить на всіх. Після засідання у залі залишилися тільки співробітники служби з надзвичайних ситуацій. Яка реакція на заяви, що прозвучали на колегії, ми поцікавились у присутніх працівників ДСНС. Прибули на нараду на колегію, є команда, дали, значить, будемо тут, залишимося, приймемо участь, совість чиста, яке може хвилювання бути. Взагалі ситуація, звісно, заплямовує нашу службу, яка несе дійсно серйозне навантаження під час виконання завдань в зоні терористичної операції. І моє особисте бажання, щоб це закінчилося, цей сором для нашої служби закінчився якомога скоріше, щоб ми могли з честю і совістю виконувати подальше свої завдання. Я радію, що таке є, бо в минулому році один із чиновників викликав мене в адміністрацію. Це бувший голова адміністрації Сумської обласної адміністрації Володимир Петрович Чульга і сказав прямо, що якщо ви, шановний, хочете залишитись на посаді, віддайте 2 мільйони гривень. То я підняв таку справу, яка сьогодні знаходиться в кримінальному провадженні і в Генеральній прокуратурі, і в Службі безпеки України. Слідчі дії з керівниками обласних підрозділів ДСНС продовжили у закритому режимі. Олена Самсонова, Сергій Тищенко, Перший національний.